Безкоштовні пластичні операції від провідних хірургів для наших бійців. В Україні у ці дні працюють лікарі зі США, які приїхали спеціально, аби на волонтерських засадах допомогти місцевим колегам. Для роботи обрали найскладніші випадки. Операція тривала близько 2 годин, все пройшло успішно. Сьогодні ми разом з нашими американськими колегами провели реконструкцію нижньої губи у пацієнта після мінно-вибухового поранення. Сьогодні в цій лікарні оперують 10 пластичних хірургів США. Реконструкцію нижньої губи, зокрема, зробив особистий лікар Біла Клінтона. Це дуже важлива місія. Я радий допомогти українцям. Ми вже оперували під час минулих візитів у Львові. Зараз у Києві надали допомогу 10 військовослужбовцям. Потім знову поїдемо до Львова допомагати хірургам оперувати дітей із патологіями щелепи та обличчя. Роман Букачевський – хірург з українським корінням. Його родичі живуть на заході України. У фахівця – власна клініка пластичної хірургії у Сполучених Штатах. Сюди приїхав для обміну досвідом. Наша головна причина, наша місія, ціль є, щоб співпрацювати з нашими українськими лікарями. І ми хочемо показати, що ми їх підтримуємо, Україну підтримуємо, але, знаєте, ми від вас, від наших українських лікарів також вчимося. Ів Олександр – артист балету, родом з Дніпра. Сцені присвятив понад 20 років, але в умовах повномасштабного вторгнення пішов захищати рідну землю. Були ми тоді під Кремінною. Поранення отримав, сидячи в окопі, мене зняв снайпер. Мені розірвало повністю щоку майже до скули. Ненадовго втратив свідомість і потім почав себе приходити. Вже коли слух почав в норму приходити, мені сказав мій напарник, що мене, мене поранили і що працює снайпер. Спочатку не міг навіть рота відкрити, згадує Олександр. Позаду 9 місяців лікування, але всі процедури й досі не завершені. Покращення є, але вони ненадовго. Мені пересадили вже 2 кістки, але вони не прижилися. Боєць уже самостійно їсть. Йому відновили щоку та язик. А головне, посміхається та знову хоче на фронт. Ще більше мріє після війни повернутися на сцену. Цей пацієнт – це класичний випадок тої важкої щелепно-лицевої поєднаної травми, з якою ми зараз стикаємось масово. Такі люди мають повернутися в суспільство. Ми не можемо таких людей втрачати, бо вони дуже цінні для нас взагалі. Тобто це не просто, щоб він міг жувати і вдома собі тихенько перебувати на інвалідності. Він має повернутися до повноцінного життя. Отака наша мета. Американські хірурги мають краще обладнання, більше теоретичну базу, але не мають такого досвіду, як українські лікарі, які вже понад 1,5 року оперують поранених бійців. А тому гості з-за океану приїжджають до нас уже не вперше. Посадовці Київської обласної військової адміністрації надали для їхньої роботи приміщення однієї з місцевих лікарень. Відібрали 10 пацієнтів із мінно-вибуховими травмами. Ми разом спільно з лікарями допомагали і підібрати тих пацієнтів, які могли би бути зараз проліковані, тому що складність цих травм полягає в тривалому лікуванні. Не можна за одну операцію зробити все. І тому ми дуже активно підбирали і самі до цього долучалися спільно із лікарями, щоб ці хлопці, які зараз отримали допомогу, щоб вони були під нашою увагою і в подальшому. Це двосторонній обмін досвідом, наголошують посадовці. Задля підвищення кваліфікації українських хірургів до кінця року планують відправити до США лікарів, що були залучені до спільних операцій тут, в Україні, аби фахівці могли отримати нові знання від кращих американських лікарів. Валерія Глущенко, Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.